Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах. Справу очільника Тульчина Валерія Весняного, де його підозрюють у розкраданні 3 мільйонів гривень, Вінницький міський суд переніс на понеділок. Прапор Національного олімпійського комітету підняли у Вінниці. На «Жигулі», якому понад півстоліття, їздить Григорій Томчук з Вінниччини. На ранок понеділка, 22 січня, перенесено засідання про запобіжний захід для Валерія Весняного та відсторонення його на час слідства від посади Тульчинського міського голови. На сьогоднішнє засідання Весняний не прийшов за станом здоров'я. Про це Суспільному стало відомо під час слухання у Вінницькому міському суді. Прокурор Вінницької окружної прокуратури Дмитро Зайцев клопотав про примусове доставлення до суду. Суддя клопотання не задовільнив. Адвокатка підозрюваного каже, її підзахисний на лікарняному. Нагадаємо, 16 січня міському голові Тульчина Валерію Весняному вручили підозру. Йому інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Як розповів Суспільному речник СБУ в області Денис Закаблук, посадовець завдав збитків бюджету міста на майже 3 мільйони гривень, бо передав в користування землю за зниженою орендою. Якщо вину мера доведуть, йому загрожує від 3 до 6 років в'язниці та штраф, мінімальний розмір якого – 757 тисяч гривень, максимальний – 1 514 000. У Вінниці підняли прапор Національного олімпійського комітету на честь 4-х зимових юнацьких олімпійських ігор 2024 і державний прапор. Стяг зимових ігор підіймав учасник літніх олімпійських ігор 2016 року Денис Солоненко. Проходило дійство на площі спорткомплексу «Аквавін». Я віддав спорту 20 років свого життя, і я повторив ще, щоб потрапити ще раз на Олімпійські ігри. Будучи там, скажімо так, та атмосфера, яку я там відчув, це, напевно, я не знаю, з чим це можна зрівняти. Це найкраще, що може бути у спортсмена. Серед учасників заходу і відвідувачі спортивних секцій міста. 13-річний Ілля Городник Суспільному розповідає, 7 років займається хокеєм на льоду. Сьогоднішня подія заохочує посилено тренуватися, щоб теж потрапити на Олімпійські ігри. Стараюсь та тренуюся кожного дня. Це дуже знакова подія для всіх спортсменів. Спортсмени з Вінниччини участь у 4-х зимових юнацьких Олімпійських іграх не беруть, каже виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету в області Сергій Пліхта. Стяг підіймають на підтримку збірної України. Стартують змагання завтра у місті Канвондо, Корея. Наша олімпійська молодіжна збірна вже поїхала туди, базується олімпійського містечку. І на підтримку нашої збірної, підтримку наших спортсменів, показати, що ми в них віримо, що ми з ними, що ми їх підтримуємо. На жаль, в цьому році вінничан на зимових юнацьких олімпійських іграх вони відсутні. У нас, на жаль, не дуже сильно розвинуті зимові олімпійські ігри. Я сподіваюся, що в майбутньому ми цю ситуацію виправимо. Аматорський художній гурт «Прилучаночка» з села Нова Прилука Турбівської громади проводить репетицію. Спочатку повномасштабного вторгнення учасниці колективу дають благодійні концерти та збирають гроші на Збройні сили України. Перший концерт гурт «Прилучаночка» провів наприкінці весни 2022 року. Про це Суспільному розповіла його керівниця Марія Покотило. Каже, тоді зібрали понад 20 тисяч гривень. Витратили їх на закупівлю продуктів для волонтерів, які готують на фронт. Ми відчули, що ми потрібні, ми відчули, що це, ну, що ми можемо щось зробити, можемо бути корисними. До 24 лютого 2022 року співочий колектив виконував різножанрові пісні. Нині ж у їхньому репертуарі патріотичні та українські народні, каже учасниця гурту Світлана Березюк. Обираємо ми пісні, почувши, наприклад, або з інтернету, або по радіо. І ті, які підходять нам по тембру голосу,
по нашому духу і які підходять для нас, які ми живемо. Благодійні концерти аматорського гурту «Прилучаночка» тривають до 4 годин. За цей час учасниці колективу виконують понад 30 пісень. Сценарій ми складаємо самі, під кожну пісню підбираємо слова підтримки, слова мотиваційні, щоб люди волонтерили, щоб люди відкривали свої серця. Окрім концертів, у рідному селі гурт виступає і в Турбові. Долучають і дітей, які відвідують музичний гурток. Дев'ятирічна Марія Сулима каже, збирати гроші для захисників їй подобається. На війні зараз її хрещений та дядько, тож у такий спосіб допомагає і їм. Мені подобається співати пісні про перемогу і співаю я народні пісні. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну гурт провів 10 благодійних концертів та зібрав 150 тисяч гривень. За словами Марії Покотило, гроші передають на лікування та реабілітацію бійців. Кошти в основному приходять нашим односельчанам, які були поранені, і на їхню реабілітацію. На лікування маленької донечки нашого захисника. Також віддали кошти. До кінця місяця у гурту «Прилучаночка» заплановано ще один благодійний концерт. Марія Покотило каже, збиратимуть гроші для родини загиблого захисника. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина. Пробіг в неї вже 325 тисяч. І в Крим раніше їздили. А батько то взагалі на охоту, на рибалку по Вінницькій області. Ми часто з ним на цій машині їздили. На цих «Жигулях» Григорій Томчук їздить останніх 12 років. Він каже, її другий власник. Загалом автомобілю 52. ВАЗ отримав у спадок від батька. Машину купував батько в 72-му році з нуля. Ну, тоді було важко, звичайно. Тоді спочатку треба було записатися на чергу, років 10 чекати чергу, а потім купувалася машина. Ну, він на ній від'їздив 40 років. Автівку батько беріг, каже Григорій Томчук, зберігав у гаражі. У 80-ті на ній геть молодят возили. Тепер так само про автомобіль турбується сам. Перевіряю оливу. Раз на тиждень піднімаю капот, дивлюся. Їздять «Жигулі» на бензині і на газу. За понад півстоліття деякі деталі довелось замінити, деякі і досі справно служать, каже власник автівки. Двигун її рідний. Коробка передач стоїть 5-ступенчата коробка передач. Кузов рідний. Мінялися тільки пороги, трошки підварювалися і дніжчі. Ну і лобове скло, тому що те було вже затерте за 50 років. Замінено у «Жигулях» і глушник. Трубу батько купив ще років 30 назад. Це глушитель, зроблений з титану. Він і не ржавіє, він легкий. 2 роки тому автівці виповнилось півстоліття. Тоді поварив дно та пофарбував, розповідає власник. Ставиться до неї дбайливо, тому і збереглась, так каже Григорій Томчук. І такий він і в роботі, кажуть колеги. Чоловік працює у Вороновицькій філії обласного пансіонату для людей з інвалідністю, лагодить тут меблі. В нього все служить довго і навіть понад ту передбачену норму, яку воно має служити. Сумлінно ставлюся до роботи, так і до машини ставлюся сумлінно. Як батько навчив. Що буде далі із цим автомобілем, каже Григорій Томчук, поки не знає. У доньки є своя автівка і навряд чи вона її змінить на понад півстолітні «Жигулі». А для нього вони як пам'ять про батька, тому і береже, і не планує продавати. Ні, не хочу. Надійна машина, знаю, що вона ніколи мене не підведе. Якщо вона вже 50 років ніколи не підводила, то і далі не буде підводити, я надіюсь. Віти, зима, але поки мене слухає. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2213 прізвищ.